Довкола Глухівського району продовжують вирувати пристрасті. У лісі тривають пошуки кісток та черепа, які начебто наприкінці вересня знайшли грибники. Глухівська поліція факт вилучення решток заперечує. До того ж, заступник начальника Глухівського відділу поліції, який тоді виїздив на виклик, оголосив нові подробиці справи. Приїхали ми в ліс, по лісу ми петляли, іскали їх, знайшли ми цих грибників. Они находились в алкогольном опьянении. Мы с ними минут 20-30, наверное, искали это место, но место мы так и не нашли. Ну, после этого мы доложились начальнику и уехали оттуда.